будь ласка, відрекомендуйтесь, назвіть свою посаду. Відрекомендуйтесь, назвіть свою посаду. Я підполковник Воробець. Я чрезвичайний повномочний посол Республіки Білорусь в Україні Сокол Ігор Сергійович. Так. Ви давно перебуваєте на території України? України? З 2016 року. Значить, наш голова Державної прикордонної служби України. Так. Генерал-майор Дейнека Сергій Васильович наказав передати вашому председателю пограничного комітету Республіки Білорусь генерал-лейтенанту Лапо пламенний привіт і лично передати 30 серебряних. Це приказ. І це вручити своєму генерал-лейтенанту Лапо. Це приказ для вас, але не для мене. З презрением.